На майданчику міста спорту Гідропарку стартував чемпіонат Європи з міні-футболу, який вперше проводиться в Україні. До Києва приїхало 20 кращих європейських команд, які змагатимуться за титул найсильнішої збірної на континенті та за право участі у чемпіонаті світу, який пройде в Австралії. Я дуже хочу подякувати Українській федерації міні-футболу, українській збірній та всім глядачам, які прийшли сюди. І взагалі Україні, яка змогла прийняти визначну соціальну подію. Ви приклад для інших країн. Перед матчем відкриття право на перший удар надали меру міста Києва Віталію Кличку та амбасадору чемпіонату «Міс Україна Інтернешнл 2016» Вікторії Кіосе. Кожен з нас грав футбол, міні-футбол, і я знаю, що міні-футболом захоплені десятки мільйонів людей тільки в нашій державі. І я переконаний, це такий вид спорту, який як магніт притягує багато людей. А хто виграє? Ну, тримаємо кулаки за нашу українську команду, але тим не менш виграло від цього вже Україна, виграла від цього місто Київ. Матч відкриття за участі української та італійської збірної був видовищним. Вже на четвертій хвилині українці відкрили рахунок завдяки голу Олексію Драгана. Але згодом італійці відповіли трьома голами у ворота нашої команди. У другому таймі синьо-жовті пропустили ще два голи. Остаточний рахунок матчу – 3-6. За українців також забивали Євгеній Шайдюк та Євгеній Заєць. За українців грав і екс-гравець полтавської «Ворскли» Іван Кривошеєнко. Просто ми хотіли дуже виграти, дійсно хотіли. Вроді бажання було, але як-то ми вроді атакували, м'яч держали, а нам контратака, гол і сильно великий отрив тут. Ворота маленькі, тут тяжко забивати, а ми пропустили такі три м'яча. Ну, блін, перша гра ще, я думаю, що зараз повинні зібратися, ще сплотитися і... Я думаю, повинно бути все нормально. За словами головного тренера української збірної, жодної недооцінки суперників не було. Я думаю, злу шутку зіграла з нами підтримка. Тобто, ребята немножко где-то переволновались, наверное, і дійсно не вистачило мужських емоцій, не таких бойцовських. Ну, а італьянці зіграли максимально прагматично, тобто всі практично виграли всі єдиноборства, і тому ми маємо такий результат. Уже сьогодні українська збірна зіграє проти Словаччини. Гру запланували на 19:00 у місті спорту.